Шановне товариство, я би хотів пояснити для усіх глядачів і слухачів, і для нашого залу. В даному випадку йшлося тільки про одне, що цей законопроект, закон був ухвалений з грубим порушенням Конституції і регламенту. Раз. Друге. Саме ухвалення того закону призвело до масових акцій протесту в Україні. І я щойно мав розмови з представниками національних меншин, які тут представлені у нас в парламенті, а їх є доволі багато. І ми домовилися, що оскільки цей закон зараз скасований, діє закон про мови в редакції 1989 року, це ще фактично радянський закон зараз, і нам разом, підкреслюю, разом з представниками усіх національних меншин, які є представлені в парламенті, які представляють усі національні меншини в Україні, нам разом треба буде найближчим часом ухвалити, напрацювати і ухвалити новий закон про мови в Україні, який буде задовільняти усіх. Мова державна українська і не буде... Прошу дати завершити. І я хочу запевнити кожного з вас, що не буде пригнічена ні одна національна меншина у всіх питаннях, в тому числі в мовних. Так що, будь ласка, давайте не нагнітаємо, ішлося тільки про законність і торжество законності. Дякую.